В Албанії завершили пошуки загиблих та постраждалих внаслідок землетрусів. За останніми даними, стихія забрала життя півсотні осіб, ще 2000 травмовано. В столиці Тарані пошкоджено 1500 будівель. Щонайменше 4000 людей залишилися без даху над головою. Однією з причин масових руйнувань житла називають порушення норм будівництва. В країні вже підготували законопроект, який передбачає ув'язнення на термін до 15 років для горе-забудовників, архітекторів та будівельників.